Сонечко, привіт! Ти що робиш? Валяюсь на дивані. А розкажи мені, що зараз на тобі? Миска з пельменями. Привіт, питимеш? Та ні, я сьогодні на колесах. Нічого собі, ти що, машину купив? Та ні, я на медичних колесах. Петровичу, ти постійно кажеш, що твоя дружина в ліжку як колода. То чому ж ти з нею не розлучишся? А раптом всесвітній потоп почнеться. І що? А то, можливо, вона мені тоді життя врятує. Думки чоловіка і жінки на одну і ту ж фразу. Жінка повідомляє мужику, що у неї чоловік поїхав у відрядження. Думки чоловіка. Ага, значить її можна трахнути. Чоловік повідомляє жінці, що у нього дружина поїхала у відрядження. Думки жінки. Ага, так значить він все-таки одружений. Іде грибник лісом, заблукав. Бачить, хата стоїть. Стукає. Двері йому відчиняє старий. Заблукав я, дід, пусти на ніч. Проходь. Але знай, ліжко у мене одне. Якщо хочеш, лягай з онукою, а я на підлозі завжди сплю. Ну, він погодився. Настав час укладатися спати. Він дивиться, онука знімає труси і лягає до нього в ліжко. Вранці господар запитує, ну, як тобі спалося? Та нічого, тільки онука у вас якась дивна, цілу ніч мене за хазяйство тримала. Та ні, це не онука була, це я тебе тримав, якби чого не вийшло.